Для справжнього грибаря ласа пора триває майже цілий рік. Та ще з дитинства кожен знає, що саме восени можна зібрати не один кошик грибів. Більшість жителів Виноградівщини займаються їх збором, реалізацією та заготівлею на зимовий період. Білі гриби, бо в нас щас нема, бо засуха трудно було. Голубінки є ще, голубінки, волнушки, лисички бувають. Різні гриби ростуть. Це підберезник, а це козарик. Жителі Виноградівського району також діляться своїми знахідками. Не на камеру деякі грибарі зізнаються, що вага найбільшого знайденого гриба – близько 1,5 кілограма. Відмічають, що у період після рясних дощів можна зібрати щедрий урожай і зробити запаси на зиму. Найбільший гриб – кіло і сто. Весною знайшли в маю місяцю. Кіло сто – великий гриб. В цілому Виноградівщина багата на урожай дарів лісу цьогоріч. Місцеві кажуть, що краще всього шукати гриби з самого ранку або ж після дощу. Найбільше вдаль місця для їх збору – подалі від доріг, в глиб лісу. Ранку можна знайти, може після обіду. Традиційно актуальним щороку є питання отруєнь. Як правильно відрізнити отруйні гриби від їстівних, ділиться досвідом і пані Марія. Каже, слід бути обачним і дотримуватись не тільки рекомендацій по їх збору, а й правил приготування. Я вже знаю з малку, що їстивний гриб і ще в школі вчив. Ми в селі так живемо та відрізняємо, ходимо часто. Поганий то на ньому такі плямки бувають. І вони не ростуть разом, вони ростуть так віддельно. Грибарі з багаторічним досвідом діляться таємницями правильного приготування страви з грибів на зимовий період. Їх можна не тільки засушувати і закладати в банки, а й робити смачний паштет. Паштет робиться, чистимо, нарізаємо, беремо м'ясорубку, молоти, трошки перця додати, цибульку, чеснок, але воно віддільно, і вжарювати, потім змішувати і в баночку ще класти на стерилізацію. Не менш актуальними залишаються питання цін. Закарпатці кажуть, вартість завищена, тому намагаються збирати дари лісу самостійно. Свіжий, по ідеї. Дуже дорого, по 70 продають у Вилядино. Наразі грибний сезон в самому розпалі, тому слід поквапитись і зібрати багатий урожай грибів до настання заморозків.